400 спортсменів з 20 областей України. Усіх їх об'єднала Одеса, а точніше – чемпіонат України з тхеквондо. Наш регіон представляли 22 спортсмени. Додому хмельничани привезли 7 медалей, 2 з них – золоті. Ці хлопці виступили, достойно виступили. Хочеться відмітити, звісно, двох наших чемпіонок. Це Герасименко Алісу і Сікорську Софію. Крім цього, хлопці зайняли ще 2 срібних медалі і 3 бронзових. Ну і самое главное, что этот старт был отбором на чемпионат Европы. Тепер наші дівчата у складі збірної України. Вже у вересні їх чекає Румунія. Втім, каже тренер, ще є над чим працювати. Мой наставник в своє время просто сказав мені, і я думаю так же, як і він: якщо тільки я буду доволен, можна уходити. Никогда мы не будем довольны тем, что мы выступили. Конечно, есть результаты и неплохие. Мы ставили задачу, но вопрос в том, что мы думали, что 5 наших спортсменов поедет на чемпионат Европы. К сожалению, только 2. Одна з них – Софія Сікорська. Аби стати чемпіонкою України, хмельничанці вистачило 3 поєдинки. Софії поступилися дніпрянка, харків'янка та запорізька тхеквондистка. Щоб перемагати, це потрібно дуже багато старань. І потрібно, щоб тренер розумів тебе, а ти розумів тренера, як одне ціле. Завдяки цьому багато чого відкривається в житті. Батьки допомагають морально, друзі можуть фізично десь допомогти. На чемпіонаті Європи виступатиме і Аліса Герасименко. Це право вона завоювала у Одесі, попередньо здолавши усіх суперниць. Втім, каже Аліса, до змагань у Румунії треба готуватися більш ретельно. Всіми силами буду виборювати, кожного дня тренування, будемо займатися ще сильніше, щоб виграти. Попереду у дівчат літо спекотних тренувань, а потім європейська першість. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».